Спеціалізована компанія «Модус» – один з найбільших недержавних навчальних закладів у нашому регіоні, який спеціалізується на професійній комп'ютерній освіті. За 10 років роботи центру навчання у ньому пройшло біля 10 тисяч чоловік із Мелітополя та багатьох прилягаючих районів. Компанія «Модус» – це насамперед команда професіоналів. Тут працюють 15 висококваліфікованих викладачів, які мають значний досвід роботи. Більшість із них мають міжнародні сертифікати, що підтверджують їх професіоналізм. Комп'ютерну освіту у компанії «Модус» можуть здобути дошкілята, учні молодших і старших класів, студенти та дорослі люди, які працюють у різних сферах діяльності. Навчання проводиться як індивідуально, так і в групах до 12 чоловік. Найменші слухачі курсів, діти від 4 років, вивчають у «Модусі» англійську мову, читання, письмо. На заняттях у малюків розвивається пам'ять, логічне мислення, увага. За самим комп'ютером діти займаються 15 хвилин. Увесь інший час вони набувають знання у формі гри. Ну, там геометричні фігури за комп'ютером лігалю. Молодшим школярам у «Модусі» буде цікаво вивчати англійську чи німецьку мову, початкову інформатику. Старшим школярам та студентам пропонуються курси «Оператор комп'ютерного набору» – дворічний курс, що включає в себе доскональне вивчення основних програм, а також прикладне програмування Delphi, C++, Visual Basic, веб-дизайн, HTML, PHP, комп'ютерна графіка і дизайн. Я тут вивчаю все возможности компьютера, его строение и основные программы. Надеюсь, что в будущем оно мне поможет, и я смогу сам работать с этими программами и создавать что-то свое новое. Все программы, которые мы используем, они, во-первых, являются лицензионными, во-вторых, мы стараемся следить за актуальностью их в плане версий. Високий уровень обучения, у нас веселый учитель и хороший, и добрый. Дорослим слухачам «Модус» пропонує курси 1С «Бухгалтерія», бізнес-курс «Графіка і відеомонтаж», 3D «Студіо Макс», а також англійська мова, оператор комп'ютерного набору та інші. Для зручності заняття для дітей та дорослих проводяться у дві зміни. Класи для занять оснащені за останнім словом техніки. Цього року у них з'явилися інтерактивні сенсорні дошки «Смартборд». Варто зазначити, що навчатися у «Модусі» не лише цікаво, а ще й вигідно. Усі слухачі курсів отримують знижки на придбання будь-якої техніки у магазині компанії «Модус», у якому представлено понад 1000 найменувань комп'ютерної та цифрової техніки, великий вибір комп'ютерних аксесуарів, престижної канцелярії та багато іншого. Передбачено послуги з настройки та підключення техніки, безкоштовна доставка покупок, а також можливість їх придбання у кредит. Отже, за сучасною технікою та новими знаннями звертайтеся до спеціалізованої компанії «Модус», вулиця Кірова, 37, телефон 42 42 54.